Герої тихо живуть серед нас. Саме під таким гаслом 23 жовтня організували і провели захід у Смілянській школі номер 11. На зустріч з четвертокласниками у шкільному хабі цього дня запросили людей, котрі на щиток знають, як воно – захищати рідну землю від ворожої навали. З військовим капеланом Михайлом Шевчуком та ветеранами російсько-української війни Анатолієм Поліщуком і Миколою Липовим діти говорили про добро, відданість, любов, тепло, хоробрість, самопожертву, мужність, сміливість та патріотизм. Ми стоїмо і 200 років. І 100 років назад, і сьогодні гідно захищаючи нашу батьківщину. Так, не легко, звичайно, нам, тому що Росія велика, вона територіально велика, але душею вона убога. Душею вона убога, тому що в них немає такої звитяги, такої мужності і стійкості, як наших воїнів. Бо вони йдуть на нас війною зі зброєю, а наші воїни не мають стільки зброї, але вони мають стійкість, мужність, витримку. Ось, і завдяки своїй хоробрості і відданості нашій державі вони стоять і захищають нашу рідну Україну. Мужні чоловіки розповіли про своє життя до повномасштабного вторгнення, як потрапили у горнило страшної війни, про поранення і роботу в тилу. Зізналися дітям, що теж мали страх перед обличчям смерті, але свій вибір зробили давно. Насправді кожна людина має страх загинути. І наші воїни також відчувають цей страх. Але є ось такі два баланси – боятися і тікати, і стояти, тому що ззаду мене моя дитина, моя дружина, моя мама. І хто їх захистить, як не я. І от вони вибирають. Можливо, я загину, але я не зраджу своїх батьків, не зраджу своїх дітей, не зраджу свою дружину. Я буду горою стояти для того, щоб вони жили там, за моїми плечима. Щоб вони мали можливість вчитися, заспівати українську пісню, танцювати український танець, щоб вони мали можливість розвиватися. Учасники патріотичного заходу вшанували тих, хто загинув, віддавши найдорожче за рідну Україну хвилиною мовчання. Розмова видалася серйозна і щемлива. Посмішка осяяла обличчя військових лише при згадці про шкільні роки. Опинившись в стінах рідної альма-матери, Микола Липовий розповів, що теж навчався у Смілянській школі номер 11. Перший рік відкриття школи, я пішов всю школу в 5 клас. Навчався, ми заходили, тут ще шліфували підлоги, дошліфовували в той момент. Ну, місцями ще роботи робилися, але тоді, наскільки я пам'ятаю, перший клас до 9. А це все крило був перший клас. Тоді школа була, працювала, була і перша, і друга зміна. До зустрічі із захисниками діти ретельно готувалися. Гостям вони презентували творчі виступи. Серед четвертокласників школи номер 11 сьогодні вже є ті, у кого війна забрала найрідніших людей назавжди. Хтось плекає надії, щодня чекаючи батька з російського полону. Тож, готуючи малюнки, листи і обереги для воїнів, школярі вклали свою ще дитячу, але вже травмовану війною душу. Наш клас проводить такі зустрічі дуже часто, тому що в нашому класі багато батьків воюють. Ми щороку намагаємося систематично допомагати військовим. Міру своїх можливостей, донатимо, волонтеримо. Цього дня на згадку з вдячністю захисникам учні подарували патріотичні браслети, виготовлені власноруч, та обереги інгалята, пообіцявши гарно вчитися і докладати максимум зусиль, щоб рідна Україна була незалежною, квітла і розвивалася. Дякую за вірність!